Вона завжди самотня своєю наповненістю і очікує на нього. Він завжди наповнений активністю, неспокоєм, завжди у русі, у пошуці її. Вона очікує, вдихає, він шукає, видихає. За місяцем, управителем тіл землі рефлексів тілесних, велика матір світів матка вивільнює на світ своїх доньок яйцеклітин. І вони очікують. Безладно нишпорять маленькі воїни Марса, сліпі й рухливі, часом безвідповідальні, як сама сутність чоловічого роду. Жінки посміхнулись, чоловіки трішечки напружились. Удар по честі чоловічі. То терпіть же, не вмієте терпіти, не вмієте чекати. Це можуть лише вони, наші богині-жінки. Це їм дано терпіння, очікування на чоловіка, 9 місяців терпіння на те, щоб виносити немовля, терпіння при пологах, терпіння під час росту дитини, терпіння від наших образ. Вони вміють терпіти. Давайте ж навчимося і ми, чоловіки. Почнемо з того, що стерпимо в цій книзі правду про нас. Отже, пішли далі. Вона дочекалась, він прийшов, дістався місця свого основного призначення. І відбулось запліднення. А далі ми вже маємо матеріал. Стоп! Пам'ятаєте, чому вас вчив дід? Для того, щоб побудувати будинок, потрібен не лише матеріал, але й майстер. Хто ж той майстер, що будує тіло, використовуючи матеріал її і програму проєкт його? Цей майстер – душа. Хромосоми, поділившись і знову з'єднавшись у новому порядку, визначають проєкт нового тіла – тіла немовляти. Немовляти. Яєчний жовток служить першочерговим запасом матеріалу. Але майстер. Майстер – це душі матері і батька. Стан душі її і стан душі його на момент їх фізичної близькості.